Ми подумаємо, чи нам це зараз потрібно, чи не потрібно. Мати учня разом з іншими прийшла на загальношкільні збори, адже ситуація в їхньому навчальному закладі, м'яко кажучи, невтішна. Кожен п'ятий учень тут не захищений від кору. При прийомі дітей до школи, коли вони подають форму 063, значить, де вказані щеплення дітей, ми звертали увагу, але була написана відмова батьків. Мотивація, звичайно, є різна. Батьків на заході переконують, силоміць не змушуватимуть робити дітям щеплення. Основні міфи – те, що вакцина або неефективна, або може бути якісь страшні ускладнення. І мама, яка не має медичної освіти, яка хоче найкраще своїй дитині, а всі батьки так дійсно хочуть, вона не знає, де знайти доказово перевірену інформацію і приймає невірне рішення. У Сахівському ж районі лікарі навіть пішли на зустріч заклопотаних батьків та збільшили графік роботи кабінетів щеплення. Достатньо, кажуть, і вакцини. За день ми тепер, так, щодня ми контролюємо, до 100 дітей приходить. 80, 70, як коли. Ми навіть тепер, враховуючи це, що дуже багато хоче щепитися, наша поліклініка працює і в суботу, і в неділю. Кабінет щеплень працює, є черговий лікар, який може готовий оглянути дитину і скерувати на щеплення. Багатьох спонукала до вакцинації від кору страшна статистика смерті. Люди замислились, чому не робили цього раніше. Так якось сталося, то батьки зайняті, то я зайнята. І ми той момент пропустили другої вакцинації. Зараз плануєте зробити друге? Обговорюється, то 100%. Я от це зроблю завтра або післязавтра. Проте ті, хто категорично проти вакцинації, на камеру говорять неохоче або ж взагалі втікають. Мені треба ще така впевненість в вакцині, чи вона дійсно хороша. Але я думаю, що будемо робити. А вже з лютого у навчальних закладах працюватимуть мобільні бригади, які вакцинуватимуть дітей просто у школах, але за згодою батьків. За оцінками МОЗ, це 20 тисяч учнів, які не щеплені. Вікторія Гома, Віталій Руденко, «Правда наживо», телеканал НТА.